Євросоюз запровадить новий режим санкцій через застосування хімзброї. Рішення, ініціатором якого виступили Британія та Франція, мають затвердити сьогодні на засіданні Ради з іноземних питань ЄС у Люксембурзі, а обговорили його напередодні в Лондоні. Для осіб, причетних до використання хімічної зброї, зокрема, пропонують заборонити в'їзд в ЄС та заморозити їхні рахунки. Нагадаю, в застосуванні хімзброї проти сил опозиції та мирних громадян не раз звинувачували режим Асада, якого підтримує Росія. Дамаск та Москва все заперечують.